під Волочиська загальноосвітня школа. Вона одна з найбільших у громаді. Тут навчаються 530 учнів і працюють 55 педагогів. Одна з них – вчителька початкових класів Надія Калита. Жінка викладає тут більше 30 років. Зарплату, розповідає, отримує вчасно. У мене є 20% доплата за престиж, доплата, ну і, звичайно, виплати за стаж. Зарплату видають нам вчасно, це, звичайно, йде щомісяця, затримок як таких немає, але все ж таки хочемо значно кращого забезпечення. Також у цій школі більше 10 років працює Тетяна Пестова. Вона вчителька географії. Розповідає, оскільки працює в класах нової української школи, також отримує 20% доплати. Напевно, що кожна людина, яка працює, завжди хоче чогось кращого і, напевно, що кожен мріє про більшу зарплатню, ніж є. А чи змінювалася зарплата? В залежності від того, як змінювалися відсотки зарплатні, підвищувалася зарплата в освітян, відповідно, вона змінювалася так і в нас. Щоб сказати суттєвих змін, напевно, що не було. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Оксана Лешків каже, у Підволочиській школі наразі зарплату отримують всі та в повному обсязі. Кошти виплачують вчасно. Вчора, каже жінка, вчителі отримали аванс за лютий. Чи виникне заборгованість наприкінці року – не знає. Щодо заробітної плати, то, наприклад, за січень в нас фонд заробітної плати склав 880 тисяч. Щодо того, чи вистачає, чи не вистачає, не можу дати точну відповідь, тому що ми не маємо своєї автономної бухгалтерії, у нас централізована бухгалтерія, отримуємо заробітну плату, не можу точно сказати, скільки не вистачає. А це школа в селі Кам'янки Підволочиської громади. Тут 213 учнів і 25 вчителів. Української мови та літератури дітей навчає Тетяна Крупа. Зараз жінка проводить урок у 8 класі. Працюю з години, маю на увазі не повне тижневе навантаження. На даний момент читаю уроки у 7 та 8 класах української мови літературу. І паралельно ще маю дівчинку у 7 класі, яка на сьогоднішній день на індивідуальній формі навчання. Щодо заробітної плати, виплачується стабільно, систематично, заборгованості немає. І оскільки я... Як завжди з виховної роботи належу до адміністрації школи, то я отримую 20% за престижність. Галина Вавришин перейшла працювати в Кам'янківську школу з малокомплектної школи в селі Клебанівка. Тут працює 3 роки. Окрім того, що викладає географію, також супроводжує дітей у шкільному автобусі. Якщо порівняти з попередньою роботою, то в мене... Тут я маю набагато більше годин, маю ставку вчителя, і якщо по сумі це більше годин, більше навантаження, і відповідно я маю тут 5 тисяч різниці, це гарантовано. Хотілося, звичайно, щоб було більше, більша зарплата, тому що і відповідно комунальні послуги, і харчування, а я мати 3 дітей, тому я думаю, зайвими кошти не бувають. Директорка Кам'янківської школи Оксана Кучеравенко каже, за минулий місяць на зарплату педагогам перерахували 377 тисяч гривень. Розповідає, більшість вчителів отримують мінімальну доплату за престижність у розмірі 5%. До нашої Кам'янківської школи в зв'язку з реорганізацією шкіл доїжджають діти для навчання з 4 сіл. На сьогоднішній день доїжджає майже 90 учнів. Я хочу запитати, чи хтось задумався, яка це велика праця – прийняти до школи дітей з інших шкіл, де вони в класі навчалися, 3, 4, 5, 7 учнів, до школи, в якій на сьогоднішній день навчається 25, 24, 27 учнів. Я вважаю, що за таку величезну працю вчителі нашої школи гідні принаймні хоча б на рівні Підволочиської школи 20% за престижність із 30 можливих. Наповнюваність класів збільшилася, середнє навантаження, наповнюваність класів 25 учнів, тому що в 10 класі 10 учнів, в 11 10, а в початковій і середній школі більше значно учнів. Однак зарплату наші вчителі отримують точно таку, як вчителі, які працюють в малокомплектних школах, де в класі 5-6-7 учнів. Хіба це справедливо? Начальниця відділу освіти Підволочиської громади Галина Сакевич каже, цьогоріч у громаді на зарплату вчителям бракує майже 1,5 мільйона гривень. Освітня субвенція, як ви, напевно, вже знаєте, розраховується відповідно до формули.
Якщо взяти, проаналізувати цю формулу, то середня наповненість у наших закладах освіти, тобто у класах, становила би 15,5 учнів. У нас є, трішки ми не дотягуємо, це є 14,8. І зрозуміло, виникла така проблема із освітньою субвенцією. У сільській місцевості в нас не вистачає середня наповненість у класах, це є 5-7 учнів. Тому і існує така проблема у нас. Торік у Підволочиській громаді також не вистачало освітньої субвенції на зарплату. Тоді нестача була 2,5 мільйони гривень. Більше мільйона вдалося отримати за рахунок оптимізації шкіл, каже Галина Сакевич. Було змінено тип та перейменовано заклади. Навчально-виховний комплекс Клебанівський ЗНЗ перших-других ступенів, Клебанівську початкову школу. Навчально-виховний комплекс Богданівський ЗНЗ перших-других ступенів у Богданівську початкову школу. Староміщенська філія – це в нас була школа перших-других ступенів у Староміщенську початкову школу. Таким чином оптимізовано заклади, змінено тип та перейменування і зрозуміло, що були скорочені ставки педагогічних працівників. І таким чином ми вийшли з тої ситуації, тобто коли нам не вистачало субвенцій. У грудні місяці вчителі отримали повну заробітну плату. Ще більше мільйона гривень минулого року на зарплату вчителям виділили з місцевого бюджету, каже заступник голови громади Володимир Витрикуш. Він розповів, як вдалося це зробити та як вирішуватимуть проблему цьогоріч. В липні місяці, якщо не помиляюся, депутатським корпусом Підволочиської селищної ради було проголосовано і виділено 1 мільйон гривень на виплату заробітної плати педагогічним працівникам. Ці кошти були взяті з перевиконання з попереднього року. Що стосується цього року, то ситуація тут також достатньо непроста. По попередніх підрахунках не вистачає десь близько 1,5 мільйона гривень, але депутатський корпус ці моменти вже також передбачив, і перевиконання з попереднього року, вона свідомо не витрачається на інші бюджетні запити, а притримується для того, щоб в разі необхідності покрити цю різницю. Знову ж таки, це кошти перевиконання минулого року, минулорічного бюджету.